совсем не знаю. Может, ты монстр? Короче, в нашем классе нормальных пацанов нема. Все нормальные в 11-м. Новенька? Как тебя звать? Таня. У меня послезавтра днюха. Прийдешь? Приду. Все. Ты казав, що веселий, але... Я багато чого кажу. Я взагалі парень, я не чужу. Я іноді думаю, що краса – це прокляття. Чого? Ти ж красива. В смысле? Ти тебе влаштовує?